Обіймає дочку і не може повірити своєму щастю. Ще тиждень тому пані Ольга ледь ходила через хворобу серця, що постійно прогресувала. Врешті довірилася лікарям та зважилася на складну операцію. У мене давно спостерігалася задишка, білі в грудях, так, наче стискало, давило, піднімалося це все сюди, мліли плечі, потім руки. Жінці замінили серцевий клапан та штучний. Його вартість 800 тисяч гривень. Придбали його за обласною програмою фінансування. Зазвичай для такої операції необхідно спинити серце на 2 години, зробити розріз та знизити температуру тіла. Але цього разу хірурги оперували за сучасними технологіями. Без розрізів та зупинки серця. Цей момент іде роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, пройшли зовсім новий клапан, який повністю замінив класичну операцію, яка виконувалася з великим розрізом. Раніше такі операції робили лише в інститутах або за кордоном. Там вартість втручання сягає 40 тисяч євро. В Україні за такою методикою хірургічні втручання проводили лише тим пацієнтам, кому була протипоказана відкрита операція на серці. Нині методика доступна для всіх. Для родини пані Ольги операція була безоплатною. Уровень дуже високий, тобто ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому уровні. Станом пацієнтки лікарі задоволені і надалі готові оперувати, якщо буде держфінансування. Були переживання, оскільки бачу, що ці глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи здивований тим, що як цей кальцій себе поведе у цій пацієнтці. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком під час цього транстра вихідного, побачили, що все відкривається, ніяких немає підтікань, і сказали, все закінчено. Зараз пацієнтка каже, почувається майже здоровою і невдовзі готова поїхати додому. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.